накрити на стіл, купити подарунки, придбати святкову красуню та не забути про ялинкові прикраси. Усе це поспішають зробити українці до святкування головної події року. Аби нічого не забути, складають список та прицінюються у витратах. Експерти підрахували, цьогоріч на святковий стіл на чотирьох доведеться витратити від 1900 до майже 2700 гривень. Тож, скільки дніпряни готові викласти із гаманця на святкування, ходімо дізнаємось. Все, що є на пенсії, все готово. Приблизно 1500. Це на все? Дітей, внуків, да, на все. Мабуть, до 5, десь так. Багато подарунків дарувати плануєте? Ні. Моя дружина мені, і я їй, більш нікого нема. А цього року купували ялинку, ялинкові прикраси? Ні, не покупаємо вже давно. Не знаю, 2000. Це на стіл чи на подарунки, чи на що? На стіл. Ну, 1500, мабуть. Багато подарунків плануєте? Ну, у мене син, невістка, внучки. А як розподіляєте? Яку суму на що? Приблизно хоча б. Ну, приблизительно десь... Одну треть на стол і дві треті на подарки. Подарки внуки заказали, то, що кожен попросив, тот получить. Приблизно хоча б, яка сума виділяється? Ну, приблизно на кожного внука по 2000 гривень. Багато внуків? Двоє. Не знаю, не думав. Ну, 1010, воно все так займе сумарно. 3000, 5000 гривень, ну таке. Це на що саме? На стіл. А на подарунки? Ну, 10. Для всієї сім'ї. Ну, 500. Це на що? Ну, це на стол. А подарки, ну, не знаю, що в цьому році дороже все. Мабуть, 1000-2500. Це на стіл. На плюс подарунки. На всю сім'ю 4000. А на новорічний стіл? Стіл? Пару тисяч. Около 50 тисяч. Це на що? Это на новогодний стол плюс дополнительные затраты на подарки. А что зазвичай у вас на столе? Что купуете? Так, прошу прощения, все стандартно, в принципе. Новогодние, понятно, там фуршетики для салата какая-то еда, плюс курица, индюк, рыба, ну и, соответственно, морепродукты.